В ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Марія Лукей. Вітаю! Сьогодні ми говоримо про таке. Молодому поповненню 4-го стрілецького батальйону Національної гвардії сьогодні вручили зброю. Екопоселення планують побудувати на території Полянської ОТГ. Розташують його біля села Рудникова Гута. Футбольний поєдинок між збірними учасників АТО «Закарпаття» та «Прикарпаття» відбувся сьогодні на стадіоні «Авангард». Якщо ваші рідні на заробітках, володієте автомобілем не старше 5 років, на субсидію не розраховуйте. З 1 травня усі пільги на субсидії почали переглядати відповідні органи. Всі дані претендентів на субсидії перевірятимуть у підрозділах Мінсоцполітики через дані реєстрів фіскальної та міграційної служб, Мін'юсту та банків. Наталія розлучена, виховує самостійно двох неповнолітніх дітей. Жінка каже, для неї субсидія – спасіння. На роботі вона отримує мінімальну зарплату. Нині ж боїться, що після нововведень може позбутися допомоги. Бо окрім неї, у квартирі прописані батьки, які проживають за кордоном. Тепер не зрозуміло, або це через судове рішення, тобто я маю подавати в суд на своїх батьків, щоб їх звідси випасити. І тепер от я теж переживаю, тому що я не знаю, чи взагалі призначать мені, якщо призначать, то яку. Тому що по факту будуть враховувати, що тут проживають ніби мої батьки. Якщо володієте автомобілем або мотоциклом, яким не більше 5 років, вас позбавлять субсидії. При нарахуванні субсидій соціальні служби враховують ще й квадратні метри, в яких проживаєте, і придбані речі, вартість яких перевищує 50 тисяч гривень. Усе це позбавить вас допомоги на оплату житлово-комунальних послуг. Фахівці соцзахисту, знову ж таки, будуть подавати запити в декілька структурних підрозділів. Це в ДФС щодо перевірки доходів кожного, хто проживає, у Державну міграційну службу щодо перетину кордону, тому що якщо людина перебуває за кордоном 60 днів сумарно, то право на субсидію, його не можна викинути з складу сім'ї. Тобто вся сім'я втрачає право на субсидію. Без субсидії залишаться й боржники. Найбільше боргують абоненти «Закарпатгазу». Загалом це 47 мільйонів гривень. Більше 9 тисяч – відключені від газової мережі. Більше 20 тисяч закарпатців отримали попередження про відключення газу через борги. Більше мільярда коштів – це є відшкодування за наданий саме природний газ за рік державних коштів, субвенцій. Не дивлячись на це, на жаль, треба констатувати, що навіть ті споживачі, які користуються субсидіями і мали субсидію, теж боргують за газ. Навіть обов'язкова частка платежу і різниця між призначеною субсидією і вартістю нарахування газу не сплачується. Безпроблемні сім'ї – так називають у соцзахисті закарпатців, у яких без змін залишився сімейний та соціальний стан. Їм автоматично нарахують субсидії. А якщо відбулися певні зміни, то чиновники раді звернутися до органів соцзахисту із заявами. Попереджають, якщо буде виявлено факт приховування доходів, купівлі майна, зміну в сімейному становищі, закарпатці не тільки позбудуться субсидій, їм ще й доведеться відшкодовувати державі надану раніше допомогу. Лікарів ліцензуватимуть по-новому. Нова система має замінити нинішню атестацію, розповіла виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, зараз механізму контролю за професійністю лікарів немає, тож пацієнтам важко зрозуміти, кваліфікований медик чи ні. Для отримання ліцензії лікар повинен буде скласти іспит. Його прийматиме спеціальна комісія при МОЗі. І перездавати його можна буде лише раз. Початок іспитів стартує у 2020 році. Планують, що за 4 роки всі лікарі отримають ліцензію. Її необхідно буде підтверджувати що 3 роки. Якщо є скарги від пацієнтів, дозвіл можна зупинити. Однак, зі слів Уляни Супрун, для запровадження нової системи потрібно ухвалити відповідний закон. Від 20-го до 24-го року перехідний період. Буде іспит, який треба буде здати для тих лікарів, що вони отримали ліцензію. І також буде визнання ліцензії від країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Канада, Японія і Ізраїль, де в Україні ми визнаємо видану ліцензію від тих країн, і ті лікарі зможуть працювати у нас вже без ніяких бюрократичних проблем.
Відсьогодні припиняється перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах номер 4 площа Курятовича КПП «Ужгород» та номер 20 площа Курятовича «Речовий ринок». Перевізник, який обслуговував ці маршрути, звернувся до міської ради із заявою про дострокове розірвання договорів. На їх обслуговування розповів начальник відділу транспорту Ужгородської міської ради Петро Бобик. Для визначення наступного перевізника, відповідно до вимог законодавства, буде оголошено конкурс після прийняття відповідного рішення міським виконкомом. Молодому поповненню 4-го стрілецького батальйону Національної гвардії України сьогодні вручили зброю. Перед цим солдати склали військову присягу у Львові. За розподіленням потрапили до Ужгорода, де надалі нестимуть службу. Зброю отримали 35 молодих солдатів. Це дуже урочиста подія, яка відбувається раз в житті для особового складу. Це вручення зброї. Є такий військовий ритуал і... Є така приказка, що іноді зброя, на жаль, заміняє і дружину, і батьків, тому що вона є тим елементом, який допомагає зберегти життя. Вона буде з ними до їхнього кінця несення служби, і вона повинна, я сподіваюся, не то, що сподіваюся, впевнений в тому, що вона буде їм слугувати тільки для того, щоб вони навчалися на і практично використовували її тільки на стрільбі. Я вважаю, що сьогоднішній день вручення зброї для мене дуже важливий день, бо наступні півтора року то будемо служити зі зброєю, то буде дуже така велика відповідальність. Будемо їздити на варти, будемо вивчати ту зброю, займатися з нею. Будемо за неї відповідати і взагалі зі зброєю цікавіше служити, ніж без зброї. Без зброї то не служба, я вважаю. Після надходження в наш підрозділ для подальшого проходження служби відбувається такий ритуал, як вручення зброї особового складу поповнення. Після чого дані військовослужбовці проходять стажування в різних видах варт, сканування, а також охорони підсудних. Дані військовослужбовці після проходження стажування самостійно несуть службу в даному підрозділі. Ужгородцям пропонують подавати кандидатури на присвоєння звання «Почесний громадянин міста». Цю відзнаку Ужгородська міська рада надає громадянам України й інших держав, які мають особливо вагомі заслуги перед містом в галузі господарської, наукової, культурно-освітньої, медичної діяльності, користуються повагою та авторитетом серед мешканців Ужгорода та сприяли піднесенню його міжнародного статусу. Присвоєння звання «Почесний громадянин міста» буде приурочено до 125-ї річниці Ужгорода. Цьогоріч цю дату будуть відзначати із 14 по 16 вересня. Пропозиції щодо кандидатів можна подавати до 1 серпня до Ужгородської міської ради. Подавати на таке звання почесного громадянина можуть трудові колективи, підприємства, організації із переліком відповідних додаткових документів, тобто там має бути характеристика, автобіографія того громадянина, контактні дані його. Маємо 68 почесних громадян міста, із них 9 іноземців. Таким мешканцям, а також членам їх сімей, в межах санітарних норм надаються 100% пільги на житлово-комунальні послуги. Екопоселення планують побудувати на території Полянської ОТГ. Розташують його біля села Родникова Гута. Розробкою детального плану екопоселення займеться Київський політехнічний інститут. В планах, зокрема, будівництво сучасної лабораторії, куди приїжджатимуть вчені з Європи. До проекту хоче долучитися також Пекінський університет, який попередньо погодився забезпечити технічне оснащення лабораторії, сказав голова Полянської об'єднаної територіальної громади Іван Дрогобецький. Екопоселення планують збудувати на полонині Віжень. Воно знаходитиметься на висоті 1165 метрів над рівнем моря на площі 31 гектар. Йде мова про будівництво на даній ділянці земельної біологічної фабрики, готелів, теплиць. Говоримо про даний об'єкт як екопоселення. Це буде екологічне, чисте поселення. Абсолютно жодних шкідливих викидів не буде ні в атмосферу, ні в ґрунт, нікуди.
вже були проєктанти, зроблена геодезична зйомка і чітко визначено, в яких місцях не можна будувати, тому що тут ростуть унікальні трави, і які місця можна використати для будівництва, на яких нема трави і нічого шкідливого не буде для природи. Ця полонина багата на різні рослини, лікарські рослини. Кожна рослина, яка тут росте, вона має в собі лікарські властивості. Тому от це вона дуже корисна буде і має дуже велику перспективу. Це екопоселення. Тут планується зробити, будувати автономне опалення, світло буде за рахунок сонячної енергії. Планується зробити нормальну дорогу, асфальтовану. Ну і, звичайно, то, що тут будуть рости, переробляти лікарські трави, переробляти їх у різні добавки у їжу, що буде збагачувати їжу і буде дуже корисно і для людей, і для гостей, для туристів, які приїжджають до нас відпочивати. 16 жовтня в Одесі відбудеться конференція, де обговорять початок будівництва екопоселення на Свалявщині та фінансування проекту. Після цього голова Полянської ОТГ повідомить про підсумки обговорення. Морські краєвиди, міські пейзажі та море квітів. В Ужгороді відкрили виставку картин «Кольоровий ранок». Авторка – лікар Ріма Конар. Жінка працює мамологом. Відкриття своєї експозиції вона приурочила до Дня медичного працівника. 39 картин написані олійними фарбами. Це не її покликання, а написання картин – хобі. Свою виставку Ріма Конар назвала «Кольоровий ранок», оскільки писати картини полюбляє вранці. А якщо її прізвище прочитати навпаки, виходить слово «ранок». Ранок я дуже люблю сам по собі, тому що мені подобається ранком просинатися. Це початок нового дня, це є нові плани, це є дуже круто насправді. Тому що Бог нам дає новий день і я намагаюся завжди з нього витягти якомога все найкраще. Малювати жінка почала в дитинстві. Кілька років займалася в образотворчій школі «Золото на Баконі». Потім вступила на медичний факультет. Але мрія писати олією не покидала лікаря-мамолога. Кажу, що я пишу картини. Я підкреслюю, тому що я не є професійним художником. Я малюю, це моє хобі. Перший наставник у медицині та друг художниці лікар Юрій Андрашко розповідає, Ріма Конар – творча людина і в основній професії, і в своєму захопленні. Її талант є ширше, ніж просто творити в медицині, тому творити вона і на холсті. Чудові роботи, молодець. Це говорить про те, що вона неординарна, нестандартна людина. Вона не робить себе художника, вона творить в різних стилях, вона просто передає свої емоції, тому що вони лягають у неї через пензель на холст, і це чудово. Я завжди кажу, що лікарі – це є талановиті люди, і вони завжди є творчі. І дуже приємно, що Ріма розкрилася саме в творчості, в художньому мистецтві. Картини мені подобаються, напевно, що всі. Я більше, в принципі, люблю абстракцію. Бачу, що тут є також і такі картини. Наприклад, тут саме медитація. Улюблені сюжети авторки – гортензії та італійський острів Капрі. За словами художниці, займатися малюванням її надихають люди та подорожі. З будь-якою картиною пов'язана якась людина. Навіть з натюрмортами, навіть з квітами пов'язані якісь образи, якісь емоції, які я пов'язую з тою чи іншою людиною. Тому більше всього це люди, це ті емоції, які з ними були, і спілкування, і подорожі. Всі охочі можуть оглянути виставку «Кольоровий ранок» в історичному комплексі «Совине гніздо» протягом 2 днів у суботу та неділю – 16-17 червня. Пластиліновий мультфільм про мандри Закарпаття маленької Олесі створили діти з Харкова. Творчий проект реалізували за підсумками дитячої програми форуму «Слобода культ». Він тривав на Закарпатті з 15 до 29 травня. У мультику розповідається про подорож героїв різними районами нашої області і знайомство із ними. Персонажів, сценарій та зйомку діти створювали самі за участі мультиплікаторки та аніматорки Маріанни Мурашко. Наближена до неба, земля Закарпат. Карпати дуже високі, а Велла...
Футбольний поєдинок між збірними учасників військових дій Закарпаття та Прикарпаття відбувся на стадіоні «Авангард». Матч проходив у рамках 8-го туру відкритого чемпіонату України серед героїв АТО. Як військовослужбовці та працівники силових відомств змагаються у регулярному турнірі – дивіться у наступному сюжеті. Участь у турнірі беруть команди військових частин, громадських організацій та різних військових формувань. Основною метою проведення таких матчів є фізична та психологічна реабілітація учасників АТО, пропаганда здорового образу життя серед військовослужбовців, зміцнення стосунків дружніх між командами Закарпатським, Львівським, Франківським. Перемогу у матчі здобула команда із Прикарпаття з рахунком 2-3. Це, як на мене, дуже здорово, що можуть хлопці себе показати не тільки на бойовому полі, а й на футбольному. Ну, ми команда молода, зараз якби зіграємося кожної гри все більше і більше. Знову ж таки, отримуємо задоволення від цього, комунікації наводимо в кожного тренування і, ну, на мій погляд, ростемо. Стосунки, я можу сказати, що ідеальні, ніяких розбіжностей ні в тактиці, ні в поглядах на гру, ні на саму гру у нас розбіжностей немає. Я капітан команди, і Канін Олександр, який чітко все розставляє по своїх позиціях, все чітко. Там є капітан, є команда, є безпосередньо колектив, який тримається одної цілі. Закарпатська команда формувалась на основі обласного турніру серед учасників АТО. Відбувалися змагання минулоріч. Керівник команди Іван Удут каже, до збірної області запросили найкращих виконавців. Кожен колектив прагне здобути результат у своїй підгрупі, аби зіграти у фінальній частині. У групі «Захід», яку ми включимо 16 турнірів, це 8 вдома, 8 на виїзді. Три найкращі команди після завершення турніру у групі «Захід» вийдуть на чемпіонат України. 12 найкращих команд у своїх підгрупах уже у жовтні визначать переможця. Фінальна частина відбудеться у столиці України. Історична реконструкція весілля Ілони Зріні та Імри Текелі відбудеться в Мукачівському замку Паланок 16 червня. Святкова програма розпочнеться об 11 годині і триватиме до 22-ї. На території замку працюватиме середньовічний ярмарок. О 15 годині розпочнеться урочиста церемонія вінчання у дворі Верхнього замку. Триватиме фестиваль 2 дні. В неділю о 15 годині глядачам покажуть реконструкцію штурму Мукачівського замку. Крім самої урочистої церемонії вінчання, в замку будуть відбуватися бої лицарів, танці, музика, співи, будуть присутні ремесла, також реконструкція гастрономічних страв і напоїв 16 і 17 століття. А 17 червня в замку буде відтворений штурм цієї фортеці. Цим завершуємо. Гарних вам вихідних. На все добре.